Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі Укрплей, і сьогодні я продовжую проходити гру під назвою BioShock. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім приємного перегляду і погнали! Так, наскільки пам'ятаю, нам треба було сфотографувати трьох пауків-мутантів. Один у нас вже готовенький, залишилось два. Давайте підберемо запис і прослухаємо його. І от появився этот крохотний морской моллюск. И тут же все безумные идеи, которые крутились у меня в голове еще с войны, пришли в встроенную систему. Он не просто исцеляет поврежденные клетки, он возрождает их. Я могу изогнуть двойную спираль. Черное может переродиться белым, высокое стать низким. Слабость, сила. Но одних моллюсков мало. Нужны деньги. И еще кое-что. Блін, а як же ж тут? Чекайте. Опа. Це. О боже, чого ти так кричиш? Так, там нам нічого точно не треба. Ходімо шукати тих пауків. Фотосканер у нас під цифрою 6. Чудово. О, ще один запис. Как будто у нас до этого мало проблем. А теперь еще похоже, что система... У тебя есть фотосканер? Так. Хорошо. Думаю, пора поработать на старину персика. Сфотографируй его и давай сваливать отсюда. Так, там я чую дуже багато... мутантів? Боже, не дуже багато, декілька. Так, патрони. Так, всі ділимося зі мною патронами. Забираємо шоколадки, знову записи. Оце я впіймав його. Айс. Так, а де ж третій? Не удивлюсь, если он скоро вообще будет тут всем заправлять. Це ж не павук. Це стрілець. Ух ти. Це було круто. Я прийшов покарати. Ти впевнений? Шмаркач. Прийшов він мене покарати. Ха-ха. Смертная казнь в восторге. Говорят, на улице в беспорядке, но пришло время твердой руки. Нужно принимать меры против контрабандистов. Любой контакт с поверхностью подвергает восторг опасности со стороны тех самых паразитов, от которых мы в свое время спасались. И свернуть пару голов не слишком большая цена за наши идеалы. Я пам'ятаю, що ми мали це все не зламувати, але так як у нас нові території і дуже далеко буде повертатись до попередніх медичних пунктів, то ми будемо їх зламувати, щоб було простіше потім їх використовувати. Хоча у нас є аптечок, я вам скажу, більше ліміту. Ну, не більше ліміту, 9+ написано, тобто 9 і повна шкала. Ну, я думаю, це нам не завадить, тому що невідомо, що нас далі буде чекати. Ми тебе обманули, монстр. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, ти камера, випусти, випусти. Я найду тебе, тварь. Ну давай. Це ж павук. Тихо. Де він?
направляемся прямиком на рыбзавод Фонтейна. Будь любезен. А так. А, орган мутанта паука дає нам одне серце для поповнення нашого здоров'я. Круто. Так, шоколадку забираємо. Сумка повна, у нас немає куди вже бакси складати. Нормально. Так, оглянемо. Так, а де та камера? Тихо. О, там патрони є. Ей. Блін, не можу нести більше. Так, що тут у нас? Панель вимкнення робота. Добре. Я думаю, звідси можна валити. Йдемо по стрілочці, куди нам треба йти до наступного завдання. Так, ще одна плівочка. Давайте щось придбаємо собі. Чому б і ні? Так, а... У мене все майже повно. Так, можемо плівки придбати собі. Добро пожаловать на розпродажу! О, і тепер ми зможемо підібрати ті бакси, які не вміщались в нашу сумочку. Так, де вони там ще були? Якийсь лист. А ну давайте глянемо. А, не можна ближче. Так, чекайте, де ще бакси були? Кава. Ага, ось. Так, тут ще є. Чому б щось не придбати, якщо у нас і так все заповнено? Для того, щоб підібрати ще бакси. Це хороша ідея. Так, вилазимо. Ну, як завжди, не по-людськи. Вийшли через двері, вийшли через вікно. Так, і куди нам показує стрілочка? Подвісти, друзі, паразити. Ваш дом, це наші... Моя жена Мойра. Вот уж саму дано красавица, каких мало. І я от нее без ума. Верно, Бог меня наказывает за то, что я притащил их с Патриком сюда. Я думал, мы тут заживем по-новому. Ну, надо же быть таким болваном. Боже, хто це пищить там? Тихо. Я так одинок. Ах ти ж, йо-моё! Спекотно. Ой, дівчинка, треба її рятувати. Та блін. Ой-ой-ой. Так, головне дівчинку не підстрелити. Фу. Так, а ну стій. Ні. Так, це на цьому рівні вже всі дівчатка. Третя. Три із трьох. Молодці. Спасибо. Будь ласка. Спасибо за допомогу. Ну, а ти боялась. Так, ну нам показує туди. Давайте ми все ж таки оглянемо тут. Може щось новеньке знайдемо. Боже, це кишки. Сподіваюсь, ні. Лоц і сини. Ага. Ну от і началось. Тімі ми взяли сразу після полуночі. Теперь либо Райн свалит Фонтейна, либо Фонтейн Райна. Мы допросим беднягу Тимми у рыбзавода Фонтейна. Если хочешь поразвлечься, код 5380. Ага, 5380 код. Чудово. Машенька, дорогая, мы не знаем, что случилось с тобой. Люди Райна забрали тебя и сказали, что ты им нужна для спасения Восторга. Как может ребенок спасти целый город? Но я вижу, как эти девушки...
девочки выползают из проемов. И могу думать лишь о том, что, возможно, однажды и ты вылезешь из вентиляции, как они, и обнаружишь это письмо. Мы ищем тебя. Но если ты это найдешь, то приходи к нам сама. Комната 7 у Макдонага. Код на двери 7533. О боже. Зараз я запишу. 7533. Це у нас буде Макдонаг. І попередній я також собі записав 5380. Тому що при таких екшн-сценах тут забути код це на 1-2. Так, а ми тут були, пам'ятаєте? Приют маленьких сестричок. Тривожно. Опа! Новий бойовий тонік. Времена дайте вашей девочке Матерозу, которая на... Верните мне ее! Бесплатный пансион и обучение. Дети — это будущее восторга. Щось я не розумію, з якого боку це вони бігають. Ого! Гранатомет чи що? Гранати! А ну стій! Та заколібав! Мутант Нітро, блін. Може треба було її сфотографувати? Так, що ми можемо собі покращити? Давайте здоров'я. Потім. Що нам таке покращити, а? Так, Єва канал, нехай. А ну чекайте. Аптечка. Так, давайте, доповнюючи. Щоб ми могли, ну, ви зрозуміли, коли ми їмо. Ми будемо поповнювати собі також і Єву канал. Так, зберігати в банку. Укріплення броні. Так, давайте ще одно. Так, ячеєчка у нас пуста. А що ми сюди поставимо? Притворіться сестричкою і позовіть Большого Папочку на помощь. Он вступит в бой и защитит вас. Да? А дай его шукати. Так, и покращимо Єву. Все, я думаю, поки достатньо, ми і так затарились круто. Так, гіпноз папочки у нас доступний. Гіпноз татусика. Хорошо. Ну, потім колись ми обов'язково ним скористаємось. Поки мені це не треба. Ой, там патрони є. Кортеж підібрано, чудово. Так, що у нас у завданні? Повернутися на рибний завод Фонтейна. Та без проблем. Без проблем. Ми ж завдання виконали, три фото є. Портовая крыса здорово влипла. У тебя что-то есть для меня и моей команды? Или ты просто так явился? На критику нарываешься? Ну раз уж пришел, так я сейчас кофе сварганю. Стол накрою и все такое. Ну давай. Я не проти. Я ще не снідав. Ух ты! Прежде чем отправиться на рыбзавод, послушай доброго совета. Старый персик, тот еще пройдоха. Держи ушки на макушке. Вау! Никто в мое логово с пушкой не заходит. Сперва сунь оружие в пневмотрубу, а уж потом я тебя впущу. Если такова цена, то придется платить. Но ведь он уже не сможет отнять твои плазмиды, верно? Ну так.
Капець, який труп. Такий моторошний, жахливий якийсь. Так, тут повсюду лід. І я так розумію, патрони і всіляке таке щось мілке ми можемо собі підбирати. Так, автовзломщик. Так, ну тут де бочки, я не буду поки підпалювати, тому що воно як бабахне. Хоча, щось я відчуваю, що доведеться. Коли ваш бос вибрався із ада, то кун дьяволу сказав, що скоро вернеться обратно. Камера, камера! Ну, конечно, мистер Фонтейн, я вам придержу тепленькое местечко. Райан обещал, что Фонтейн превратится в прах, а теперь ты делаешь за него грязную работу. То есть, Райан вроде как солгал, а ты... Атлас! Он был наш! Наш! Боже, що відбувається? Ай-яй-яй! Давай, підходь, підходь до мене! Підходь! Підходь! Зараз я вам влаштую вечірку. Яка риба велика. Так, чекайте. Ой, блін, мене зараз б'ють. Собака дика. Ей! Два патрони. Не відворачуйся від мене. Та стій ти, тварюка! Этой бухтой пользуются только воры и контрабандисты, чтобы прятать подлодки. Скорее всего, вход в нее не так легко отыскать. Так они сбивают сыщиков. Так, а де кнопка, щоб вимкнути ці роботи? Та блін! Треба швидко її знайти. Так, ну камеру я то знищив, але ж вони все летять і летять. Стоп, ось це ж кнопка. 20 баксів, та тримай, господи. Блін, а де патрони взяти? Добро пожаловать на розпродаж! Нічого тут немає, то що мені треба. Так, ну добре, якось будемо. Деактивували. Тут наша зброя. Ого, нарешті. Я вже не міг дочекатись, доки мені її повернуть. Так, весь лід, який є, ми будемо розтоплювати. Може, це й не треба робити? Ну, я хочу бачити все, що тут відбувається.
Опа, сейф. Автовзлом. По 80% прибыли, а иначе грозится сдать нас рай, ну если мы не заплатим. Сукин сын, Сэмми Джи выходит и мне говорит, что, пожалуй, пойдет к констеблю. А на другой день Сэмми Джи нашли в мешке на дне соленого пруда. Там приводы. Или держаться фонтейна, или на виселицу. А если начать пустить, то кончим мы как Сэмми Джи. Должен же быть какой-то другой способ. Да не такие ваши фонтейны крутые. Ух ты! Логово контрабандистів. Круто. Ти! Ого, оце флешбек. Несподівано. Ух ты. Спокойно. Мы все сюда спустились. Ждали, что станем вроде как звеньями великой цепи. Только цепь самого Райна оказалась из золота, а наша такая... О, там шестьма будет. ...большим железным ядром на лодыжке. Он сейчас в форте веселый, с модными модельками развлекается. А мы тут в этих выгребной яме потрошим рыбу. Фонтейн обещал нам кое-что получше. Он же вроде как один из нас. Ты знаешь, сам себе на хлеб зарабатывал. Он велел к 11 часам подходить на рыбный склад. Я схожу и пару человек прихвачу с собой. Кушать уж все равно некуда. А что значит рука? Мабуть, якийсь символ цих контрабандистів. Так, ну тут, мабуть, треба бути обережними, бо невідомо, звідки на нас буде йти мисливство. Хоча, може, і не будуть полювати, побачимо. Так, давайте глянемо в карту. Ага, це ми повертаємось. Нам треба, значить, сюди. О, все правильно. Це генні модифікації. О. Значить, я йшов вперше правильно. Та господи, давай, я не боюсь. Щоб такі, як ти, мені не погрожували. Тут так темно.
Та випускай мене вже. Вони повсюду. Я не можу їх стримувати. Треба відступати. Тільки витащи мою сім'ю, а потім перегрупуємося, як зможемо. Боже, як він крутиться. Зараз де бом? Біги, поки можна! Біги, а ми перегрупируємося! Біги! Біги, проберись в Аркадію! Господи Ісусе! Пробрался сюда как наемный убийца, а затем выбираешься обратно втихую, как вор. Ты не ЦРУшник. Так кто ты такой? Зачем ты сюда? Есть два способа решить загадку. Найти ответ или убрать ее совсем. Ух ти, Аркадія. Ну, на цьому моменті, я думаю, цю серію можна і закінчувати. Ми зробили значний прогрес у проходженні Біошока. Я вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підпишіться. І всім до зустрічі.